Оперативними співробітниками Житомирського прикордонного загону спільно з співробітниками Державної авіаційної служби України було оглянуто один з аеродромів неподалік міста Бердичева. 17 числа минулого місяця саме з цього аеродрому здійснював зльот і посадку малий літальний апарат, а саме Ан-2, який порушив державний кордон на територію Молдови, а повернувся на територію України з Румунії. Попередньо члени екіпажу, які були на борту, можливо, причетні до контрабандної діяльності, а саме переміщення тютюну до країн Євросоюзу. Після огляду співробітниками Держприкордонслужби та Державної авіаційної служби було виявлено ряд порушень, які, можливо, вказують на причетність даних громадян до інших протиправних дій. Також на аеропорту було виявлено багато різних видів літальних апаратів. Наразі також перевіряється дозволеність їх знаходження на території України, а також причетність до інших протиправних дій. Вирішується питання щодо можливого порушення кримінальної справи відносно осіб, які були причетні до протиправної діяльності. Свою точку зору щодо цієї ситуації розповів старший авіаційний начальник Бердичівського авіаклубу Віктор Колісніченко. В результаті нічого не підтверджується. Нічого не підтверджується, тому давайте дочекаємося рішення суду. Я ж не можу бігти попереду правосуддя. Мене не було на місці, і я до кінця всього не знаю. Є слідчі органи, які проводять слідство, збирають доказову базу. Після рішення суду буде все зрозуміло. Бердичівський авіаклуб до цього інциденту відношення не має. Це зовсім інші пілоти. К этому інциденту авіаклуб отношения не имеет вообще. То есть это совершенно другие пілоти.